Останні події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Скасована недоторканність депутатів, нові комунальні тарифи та штрафи для євроблях. Які нововведення чекають на українців від сьогодні? Феєрверки, шоу та рекорди Гіннеса. Як світ зустрічав 2020-й. Не все можуть королі. Як зустрічали Новий рік британські монарші особи і де проводить 1 січня Дональд Трамп? Новий рік, нові зміни. З 1 січня в Україні зменшаться тарифи, зростуть штрафи для євробляхерів, а депутати втратять недоторканність. Які ще нововведення очікують на українців, дивіться далі в матеріалі. Так і неухвалений закон про ринок землі, напевно, мав найбільший резонанс у суспільстві минулого року. Втім, з 1 січня припинить діяти мораторій на продаж землі. Але в Держгеокадастрі запевняють, поки новий закон не набере чинності, мораторій продовжуватиметься згідно із Земельним кодексом. Тож окреме рішення парламенту для цього не потрібне. А от самі парламентарії вже не є недоторканими. Відтепер, аби притягнути народних обранців до кримінальної відповідальності, рішення Верховної Ради не потрібне. Правоохоронці також зможуть затримувати та заарештовувати депутатів. Утім, усе це потрібно узгодити з Генеральним прокурором. Скасували недоторканність самі народні обранці ще у вересні. Від сьогодні набув чинності новий держбюджет. Так, прожитковий мінімум збільшився до 2027 гривень і до кінця року зросте до 2189. Збільшилась і мінімальна заробітна плата – майже на півтисячі, і відтепер становить 4723 гривні. Таке підвищення, звісно ж, вплинуло й на розмір податків. Єдиний соціальний внесок у 2020-му зріс до 1040 гривень. А поки зростають зарплата та податки, тарифи на комунальні послуги зменшуються. У зв'язку з падінням ціни на газ, теплопостачальники мають перерахувати платіжки для населення. За словами прем'єра, вже за грудень українці мають платити на 30% менше. Сьогодні почав діяти і новий газовий контракт з Росією. Наступні 5 років російський газ транзитом буде проходити територією України. Як зазначив президент Зеленський, держава за цей період має отримати щонайменше 7 мільярдів доларів. Водночас «Нафтогаз» пробачає «Газпрому» частину боргів. Новий договір має можливість пролонгації до 2034 року. А от власників євроблях з 1 січня почнуть штрафувати за порушення митних правил. Суми штрафів від 85 до 170 тисяч гривень. Проте за використання автомобіля на євро-номерах у комерційних цілях штраф складатиме до 34 тисяч гривень. У перший день нового року на Донбасі поранено українського військового. Ворог здійснював обстріли поблизу Новолуганського та Оріхового. Про те, як минула новорічна ніч на передовій, розкаже Ігор Левонок. Празднування Нового року у нас доволі специфічне. Новий рік в окопах – це коли замість святкових салютів лунають смертоносні вибухи, а замість вогнів гірлянд у повітрі світяться займисті кулі. Тільки в прошлому году я за останні 5 років перший Новий рік вдома зустрічав. Так, в основному здесь. І бійці кажуть, святковий настрій – то для мирної України. Телефоном привітали родичі, друзі, знайомі. Приємно. Хлопці набралися позитиву, але тут не до веселощів. Ділянка фронту неподалік Авдіївки. На позиції скрізь згадки про загиблих побратимів. І ворог нікуди не подівся. До нього звідси лічені метри. І стрілянина з того боку не вщухає. Противоборствуюча сторона, напевне, пробує нас спровокувати на стрільбу у відповідь. Так часто воно у вас? Дуже часто. Оп. Що це? Це походу снайпер. Одиночний, так? Да. У нас вся робота йде, якщо ви замітили, всі окопи, всі укриті позиції. Ми взагалі не працюємо, не висовуємося ніде на відкрите місце. Навіть ті пути переміщення стараємося везде укапуватися, де можливо. Вішати якісь маскувальні сіті, тому що снайпери тут працюють дуже серйозно. Та лише кулями ворог не обмежується, застосовує більший калібр – станковий автоматичний гранатомет. Так, мужики, наверное, пішли. Хто не знає, щось. Ось ми чуємо, власне, як утримується перемир'я. Зараз були по нам приходи агресії. Около 10 штук.
спецслужбам по нашим. Ось так і триває окопна війна. Наші бійці такі ситуації називають вже за звичкою – дрібні провокації. Втім, супротивник мусить знати, українські солдати на місці і вміють відповідати на такі привітання. За словом, карман ми точно не полізем. Ну, все одно праздник же ж. Сім'я відмічає, за них радуєшся. З Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Ігор Щепет. Подробиці. Телеканал «Інтер». 2020 має стати роком миру в Україні. Про це заявив співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Політик привітав усіх українців з Новим роком. Дорогі українці, в ці святкові дні ми усі живемо надію на мир і гідне життя. Ми знаємо, як втілити в життя наші спільні мрії. Об'єднавши зусилля, ми з вами це зробимо. Бажаю, щоб у новому році в кожній родині запанували мир, радість і любов. З новою надією, з Новим роком. Новий рік під класичні святкові хіти на Софійській площі столиці зустріли понад 100 тисяч українців. Вже два дні для гостей та киян міста грає Київський симфонічний оркестр. Все бачила і чула Ірина Розова. Новорічна ялинка, глінтвейн, танці та класична музика. П'ятий рік поспіль Київський симфонічний оркестр виступає на Софіївській площі. Коли ми грали 29-го, перший концерт був, ну, таке відчуття було трошки як в акваріумі, трошки відокремлено від публіки, було, ну, дуже незвично. Але от якраз у новорічну ніч пішло якось зовсім по-іншому. Тобто, мабуть, така сильна емоція від людей на площі пішла, що вона пробила цей, ну, цей захисний шар. І дійсно було велике задоволення грати. І я надзвичайно щасливий, що я пережив, ну, такий дійсно виступ у новорічну ніч. Для мене це перший такий досвід. Зараз державний оркестр 40-річну історію переживає революційне оновлення. Минулого року посаду головного диригента очолив музикант зі світовим ім'ям – італієць Луїджі Гаджеро. Він продав свою квартиру в Парижі та переїхав до Києва 4 роки тому. До симфонічного оркестру долучився у лютому 2019-го. Він мав практику, але не мав постійного оркестру. І оскільки він за ці 4 роки зрозумів, що українські музиканти є надзвичайно цікавими, вони не лише технічно цікаві, але в них є те, що називається душа. Коли він помітив це в українських музикантах, він сказав, я хочу робити новий оркестр. І ось вже рік, як він співпрацює з Київ Симфоні Оркестра. І дійсно за цей рік ми вийшли на принципово новий рівень виконання. Міжнародний репертуар оркестру від музики 16 століття до наймолодшого покоління сьогоднішніх композиторів. До програми святкового концерту на Столичній площі цього року додали і нові музичні твори. Щороку ми оновлюємо програму, є якісь традиційні, такі світові хіти. Це музика Штрауса, там «На прекрасному блакитному Дунаї» чи «Радецький марш». Але кожного року ми поновлюємо. Цьому року ми додали американські різдвяні пісні композитора Лероя Андерсена, «Катання на санчатах» та інші. І програма дуже цікава. Вчора була площа, не знаю, вщент забита людьми. Люди, які прийшли до нас на концерт, вони навіть не могли пройти до нашої сцени. Телефонували, кажуть, що натовп настільки щільний, що пробитися неможливо. Ми вирішили поцікавитись у людей, чи вгадали вони усім знайомі з дитинства мотиви. Щілкунчик, лускунчик. Гуно. Тільки що, треба менше пити. З новорічних казок, з дитинства. Ірина Розова, Геннадій Анікєнко. Подробиці, телеканал «Інтер». Поки більшість людей відпочивають після зустрічі Нового року, інші починають 2020-й активно. У столиці відбувся перший марафон Нового року. Вже традиційно збиралися у Маріїнському парку. Рік з пробіжки почала і наша Олена Логінова. У перший день Нового року учасники забігу розминаються перед стартом. Для святкового настрою вдягли яскраві костюми. Кажуть, рік варто розпочинати зі спорту на свіжому повітрі. Запевняють, святкування та застілля не завада сьогоднішньому забігу. Не лякає учасників і зимова погода. Якщо празнувати спокійно, то можна спокійно біжати. Все добре.
что, настроение хорошее, все хорошо, бежим, радуемся. Как начнем, так и будем продолжать. Мы группа здоровья, это наша группа, и мы всегда бегаем. Это такое крутое начало года. Начали активно, закончим еще активнее. Вот. Не переели, не перепили. Готовы сьогодні біжати швидко. Для участі в марафоні приходили компаніями, парами та цілими сім'ями. У цій родині бігатимуть всі. Подружня пара Марина та Нікас, їх 5-річний син Сашко і навіть дідусь. Кажуть, для них вже стало традицією проводити святкові дні активно. Весь год буде бігом спортивним. Что так хорошо начать год, первый день его провести. Я сегодня буду бегать в марафоне. Я бегать люблю, потому что так ты больше тренируешься. Підійшов час для старту. Забіг відкривають діти міні-марафоном на дистанцію 100 метрів із салатом олів'є. 3, 2, 1. Потім черга дійшла і до дорослих. Цього року близько 150 учасників марафону бігали доріжками Маріїнського парку. Традиції такого забігу вже 5 років. Зараз учасники забігу вийшли на фінішну пряму. Їм вдалося подолати відстань у 3,5 кілометри. Вони кажуть, перемогти не головне. Важливо розпочати новий рік зі здорового способу життя. В цьому році до забігу приєдналися також учасники АТО, які проходять реабілітацію, та люди з інвалідністю. Чтобы люди не опускали руки и шли к своим целям, которые они запланировали в 2020 году. Можно я скажу? Ди, когда-то врачи Диме сказали, что он ходить не будет. Он мало того, что ходит, так он еще закончил высшее учебное заведение, социальный работник в Деснянском центре социальных служб для семи детей и молодежи. И посмотрите, человек помогает другим людям и делает каждый день победы. С девчатами на пару всю дистанцию на полном темпе, ну просто неимоверно. Украинцы, приеднуйтесь, поднимайте моральний і фізичний дух нації. Цю пару з Америки окремо відзначили за кращі костюми. Бігали із своєю собакою Пеппер. Кожен год з собакою ми бігаємо цей новогодній біг, забіг. І це для неї це хороший, не знаю, мероприятие. Дуже хороший забіг, і дуже подобається, так. Вона любить бігати. Організатори кажуть, такі забіги стають дедалі популярнішими. Щоразу до них долучається все більше учасників. Олена Логінова, Сергій Коваль, подробиці, телеканал «Інтер». Неохочих до бігу у Черкасах катав новорічний тролейбус. Напередодні святкової ночі безплатно проїхатися містом могли усі охочі. Дорогою співали колядки, показували та дивилися вистави. З містянами проїхався і наш Станіслав Кугарчук. На кінцевій зупинці водій Юрій готує тролейбус до виїзду. Уже 2 роки поспіль йому випадає виїжджати у святковий маршрут. І з досвіду знає, пасажирам буде радісно. Хто буде їздити, але всім буде весело. Салон тролейбуса сяє, мов новорічна ялинка. Всі прикраси ручної роботи. Це в нас вже традиція в нашому місті. Кожен рік буде тролейбус різдвяний. Це безкоштовний проїзд для наших людей, які дійсно... Можливо, куди зараз їздять, придбають якісь свої подаруночки, хочуть кудись проїхати. На зупинці юрмляться пасажири. 6-річна Соломійка хоче проїхати через усе місто. А сьогодні ж іменно 12 часов Новий рік, тому ж я хочу на ньому проїхати. А інтересно, куди ж він їде, я ж не знаю. Тролейбус рушає під різдвяні колядки, і вистава починається. Через величезну кількість охочих проїхатися у святковому транспорті акторів заледве видно. Такий новорічний сюрприз містян потішив. Ігор каже, зайшов у тролейбус і про буденні проблеми відразу забув. Мені радується, що піднімають людям настрій в Україні після таких хмурних подій. Курсуватиме тролейбус до вечора. Організатори впевнені, у ньому покатається чимало людей. Для поїздок вибрали один із найпопулярніших у Черкасах маршрутів. Любов Христова всіх об'єднає. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси.
Два світових рекорди – феєричні салюти та божевільні запливи. Як у світі зустріли початок нового десятиріччя, детальніше розкаже Ольга Жадецька. Уже культовим падінням кришталевої кулі на Таймс-сквер відзначили настання 2020 року у Нью-Йорку. Щоб побачити цей момент та відчути неповторну романтичну атмосферу, до міста Яблука з'їжджаються тисячі і тисячі туристів. Місця займають ще зранку 31 грудня, адже надвечір на площу просто не потрапити. Тоді як втомлені і щасливі гості Таймс-сквер розходяться відпочивати, Новий рік разом із феєричними салютами добігає нарешті й до Західного узбережжя. Чудернацькими феєрверками запалало і небо над легендарним пляжем Капакабана у бразилійському Ріо. Такі сильні емоції неймовірні. Це моя мрія, яку я досі бачив тільки по телевізору. А тепер от разом із сином навіч. Для мене це найкращий у світі подарунок. Неабияк постаралися вразити глядачів у Арабському Еміраті Рас-Ель-Хайма. Там новорічні салюти встановили одразу два рекорди Гіннеса. За найбільшою кількістю дронів, що одночасно запустили феєрверки, їх було аж 173. А також запалили у нічному небі найдовший вогняний водоспад. 3788 метрів 86 сантиметрів. Це новий світовий рекорд Гіннеса. У Парижі вишукані феєрверки та лазерне світлове шоу освітило Тріумфальну арку. Динамічні проекції миготіли зображеннями Лувру, Ейфелевої вежі та інших візитівок французької столиці. Осяяні святковою червоною ілюмінацією Єлисейські поля зібрали десятки тисяч туристів з різних куточків світу. Бажаю вам йти за своїми мріями, відкривати для себе світ та подорожувати. З феєрверками увійшли у друге десятиріччя 2000-х і в інших європейських столицях. Весело жителі ЄС провели 1 січня. У Берліні цей день згуртував поціновувачів здорового способу життя. На 49-й щорічний марафон зібралося кілька тисяч бігунів. Я не даю собі новорічних обіцянок. Якщо ти хочеш чогось досягти, вони не потрібні. Просто треба робити це протягом року. Я хочу лишатися здоровою, розважатися і насолоджуватися життям, і робити щось добре. Участь у марафоні сьогодні – це мій внесок. Напевно, у менш здоровий, зате екстремальніший спосіб 1 січня відзначили в Італії, Франції та Нідерландах. Тамтешні відчайдухи влаштували купання в крижаних водах із келихами шампанського та в маскарадних костюмах. Класно, але холодно. Це божевілля. Святковий новорічний дух у Європі витатиме ще до кінця тижня. А от від наступного понеділка Старий світ повернеться до звичайних робочих буднів. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». Новий рік по-королівському. Як зустріла 2020-й монарша родина Великої Британії? Яких традицій дотримуються у колі найближчих людей її величності? Про це далі в нашому сюжеті. Новий рік у Лондоні – свято здебільшого для туристів. Британці неодмінно його відзначають, проте не так шанобливо, як Різдво. Якщо 25 грудня за столом збираються найближчі родичі, то 1 січня проводять переважно на вечірках з друзями чи в мандрівках. Але тільки не королева Єлизавета ІІ. Навіть Новий рік вона зустрічає за чітко визначеним порядком. Святкувати Новий рік у Сандрігемі не є обов'язковим для всіх членів королівської родини. Принц Чарльз з дружиною Камілою ще в кінці грудня подалися до Шотландії, де найбільше люблять відпочивати. А онуки Єлизавети ІІ, Вільям та Гаррі з сім'ями святкують Новий рік уже за своїми традиціями. Напередодні Нового року у замку Сандрігем влаштовують вечерю. Приїжджають друзі та родичі, які не відвідали королеву на Різдво. Єлизавета ІІ, попри похилий вік, а їй уже 93, традиційно чекає бою курантів опівночі. При цьому ніхто не має права піти спати раніше за неї. А 1 січня йде до церкви. Далі уся сім'я вирушає кататися на конях чи полювати на фазанів. Порожнім у ці дні стоїть Букінгемський палац. Уже багато років її величність разом зі своїм чоловіком проводять зимові свята у замку Сандрігем. А тим часом офіційна лондонська резиденція королеви незмінно тішить туристів з усього світу. Усе сімейство Вільяма з трьома малими дітьми поїхало у Беркшир до рідних його дружини Кетрін Міддлтон. Зазвичай батьки герцогині влаштовують гучну вечірку на сотню гостей. А молодше подружжя Гаррі та Меган Маркл люблять на Новий рік подорожувати. Торік були в Нью-Йорку, цього разу в Канаді, де провели Різдво. Обидва сімейства привітали своїх прихильників в інтернеті роликами з найбільш значущими подіями минулого року. Ірина Іванова, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».
А от президент США Дональд Трамп Новий рік зустрічав не у Білому домі, а у своєму маєтку у Флориді. Де святкували його попередники, і хто з них робив паузу у ці дні, а хто ставав до роботи? Дмитро Новченко про те, наскільки по-різному американські президенти зустрічали Новий рік. Два тижні подалі від столиці. Дональд Трамп з дружиною та сином ще 20 грудня полетів до Флориди і повідомив країні в Твіттері, проводитиме там і Різдво, і Новий рік, назвавши свій маєток Мар-у-Лаго південним Білим домом. Ближче до Нового року туди прилетіли і батьки Меланії, і улюблена дочка Трампа Іванка. Відпочинок широко висвітлювався в пресі, тож з'явився інтерес до того, а як його попередники відзначали Новий рік і чи любили це свято. Вашингтонська експозиція «Мадам Тюссо» – єдина у світі, де зібрані фігури найвидатніших президентів Америки. Всі, хто увійшов в історію або навіть вляпався в неї. До свята воскових політиків, які завжди в офіційних чорних костюмах, вдягнули у яскраві светри. І про кожного приберегли історію. Подружжя Кеннеді у холодному Вашингтоні під Новий рік ніколи не лишалися. Завжди їздили у Палм-Спрінг у Флориді. Рейгани теж під Новий рік завжди улітали з Вашингтона у Палм-Спрінг. Втім, це було містечко із такою ж самою назвою – у Каліфорнії. У Рональда та Ненсі Рейган була ще одна традиція. Вони любили танцювати та вміли це робити, тож під Новий рік завжди ходили на бали і вечірки, навіть попри протести суворої охорони. В історії залишилися і президенти та перші леді, які з різних причин забороняли встановлювати ялинки. Приміром, дружина Ніксона була категорично проти, і лише відставка чоловіка все змінила і повернула американську традицію. 31 грудня 1971-го президент Ніксон приймав у Білому домі пресу і навіть особисто шампанське розливав. Хто б міг подумати, що вже за три роки йому буде не до святкувань, адже у розпалі буде вотергейтський скандал. Чимало перших осіб США Різдво любили, а ось Новий рік взагалі за свято не вважали. Тож і самі працювали, і інших примушували. А президент Картер святкувати не любив і ніколи не лишався у Вашингтоні. Приміром, 31 грудня 77-го він полетів у Тегеран. Історія зберігла і більш пікантні подробиці щодо Нового року і перших осіб. 31 грудня 1995-го Білл Клінтон, і про це свідчать судові записи, в своєму кабінеті зустрічався із Монікою. Ну а потім вже ввечері того дня разом з дружиною Хіларі вони полетіли до Південної Кароліни. І там була вечірка на 1000 гостей. Разом з ними 1 січня всі брали участь у семінарі під назвою «Сімейні цінності». Цінностями, але вже всерйоз, переймалися і за Обами. Мішель навіть започаткувала проект «Прості подарунки», закликаючи і свого чоловіка, і американців не дарувати на Новий рік нічого коштовного. Мовляв, любов та увага – все, що треба. А родина Обам сюрпризів не любила, у них все було стандартне. 31 грудня щороку літали на Гаваї. Президент брав з собою дружину Мішель, дочок Малію та Сашу та навіть тещу. Глава держави грав там у гольф та навіть вчився серфінгу, демонструючи і Америці, і світу, що президенти теж люди. І хоча б на Новий рік мають право розслабитися разом із країною. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». 2 мільйони індичок, 24 мільйони м'ясних пирогів та тонни брюссельської капусти викидають у смітник щороку під час новорічних свят у Великій Британії. Подібна статистика і в більшості європейських країн. Як марнують їжу під час свят на Заході і чи відрізняються чимось українці, дізнавалася Олена Абрамович. Данець Якоб Новий рік святкує з українською дружиною в компанії її друзів-співвітчизників уже кілька років поспіль. Лазанія, шуба, олів'є. Меню різнонаціональне. Через годину від початку вечері всі уже ситі, а страви на столі далеко не закінчились. Це ми вже поїли, але тут вистачить ще щонайменше на одну вечерю. Якоб визнає, така ситуація з надлишками їжі під час зимових свят типова і для більшості данців. Думаю, це стається кожного Різдва. Всі переживають, що їжі не вистачить, тому готують якомога більше. І зазвичай ми таки переоцінюємо свої сили і не можемо стільки з'їсти. Українці, за спостереженнями данця, ще більше завищують свої очікування щодо апетиту в новорічну ніч. І в цілому готують надто багато різних страв, особливо на Різдво, коли їх на столі аж 12.
У Данії ми готуємо стартер, наприклад, легка рибна закуска, потім велика основна страва, потім десерт і ще один десерт на 12-ту годину. Тобто зазвичай це 4 страви. Підтверджує цю відмінність його дружина Анастасія. Каже, у європейців традиції щодо застілля скромніші. Бо вони так само не так багато готують. Вони не їдять всю ніч. Тобто вони повечеряли ввечері і все. Далі це просто дрінкс, це напої. Та все ж викидається чимало, бо європейці не так охоче ласують учорашніми наїдками наступного дня. За статистикою, у ЄС кожна третя страва зі святкового столу потрапляє у смітник. У британській компанії із менеджменту сміття Біффа навіть підрахували, чого саме і скільки марнується. Наприклад, у Великій Британії кожного Різдва викидають приблизно 2 мільйони смажених індичок, 74 мільйони м'ясних пирогів та 17 мільйонів порцій брюссельської капусти. І це величезна проблема, з якою треба боротися, вважають у євроінституціях. Європа марнує 30% їжі. Це порушує етичні норми. Нам потрібно змінити свої звички щодо харчування, вживати менше тваринної їжі і більше рослинної. Це корисно і для людей, і для планети, і для 800 мільйонів тих, які лягають спати голодні щоночі, бо не мають чого поїсти. Вживати менше м'яса європейці просять, бо саме виробництво тваринної продукції потребує найбільше енергії, землі та води. І створює надто багато викидів. Традиційна для британців індичка, наприклад, спровокує у 10 разів більше викидів вуглецю, ніж риба-короб, які віддають перевагу на Різдво у Польщі. Тому європейцям люблять нагадувати, складаючи меню для святкового столу, варто подбати, аби наступного дня не був переповнений холодильник чи смітник. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Як Таїланд у 2020-му боротиметься з пластиком? Де можна покататися на ковзанах серед палацової архітектури? І за що довелося вибачатися папі Римському після новорічної ночі? Про це та інше далі в нашому огляді. Новорічний марш солідарності. Таку акцію влаштували в Гонконгу. За словами організаторів, участь взяли понад мільйон людей. Це навіть більше, ніж у найперших протестах минулого літа. У поліції ж нарахували лише близько 50 тисяч мітингарів. Ходу довелося припинити достроково, на вимогу силовиків. Адже деякі радикальні протестувальники почали громити крамниці і жбурляти в правоохоронців каміння. До поліцейських відділків потрапили понад 400 осіб. Загострення в Іраку. Другий день поспіль тривають заворушення біля американського посольства в Багдаді. Іракці обурені авіаударами США по позиціях шиїтських угруповань, пов'язаних з Іраном. Під будівлею диппредставництва скандують «Смерть Америці», а напередодні намагалися увірватися на територію посольства. За наказом Дональда Трампа на Близький Схід направили додаткові сили – 750 військових. Сам президент вважає, що за нападом на амбасаду стоїть Тегеран і пригрозив жорсткими заходами у відповідь. Пожежа в новорічну ніч. У німецькому місті Крефельд горів зоопарк. У полум'ї загинули птахи, кажани і 30 мавп. Вижили лише двоє шимпанзе, також вдалося врятувати сімейство горил. Вони жили в сусідньому з мавпятником приміщенні. Вольєр приматів вигорів ущент. Що стало причиною займання, досі невідомо. За однією з версій, пожежу міг спричинити невдало запущений феєрверк. Гучно відгуляли Новий рік у Брюсселі. За ніч хулігани спалили близько 20 автомобілів і скутер, понівечили кілька зупинок громадського транспорту і трамвай. Правоохоронці заарештували понад 200 людей. Такі дані в поліції назвали вражаючими. Та все одно тішилися, що ніч видалася спокійною за новорічні святкування торік. Тоді на виклики довелося виїжджати вдвічі частіше, тому цього разу навіть залучили додаткові підрозділи. У Новий рік без пластику. Найбільші супермаркети Таїланду відмовилися від поліетиленових пакетів. Відсьогодні не видавати їх покупцям зобов'язалися близько 70 мережевих магазинів. Так хочуть підтримати екологічні ініціативи уряду. За мету ставлять зменшити використання пластику на третину за наступний рік. Таїланд на 6-му місці серед країн, що найбільше забруднюють світовий океан пластиковими відходами.
Усі не без гріха. Під час новорічних святкувань у Ватикані папі Римському довелося відбиватися від надто палкої вірянки. Жінка вчепилася в рукав понтифіка і не хотіла відпускати. Тоді папа Франциск вдарив її кілька разів по руці, а вже сьогодні вибачився за інцидент. Пояснив, усім інколи вривається терпець. Таке ж трапилося і з ним. І перепросив, що показав поганий приклад іншим. Зимова казка в Парижі. Мешканці і гості французької столиці перший день Нового року зустрічали на ковзанці у Гран-Пале під скляним дахом і в оточенні вишуканої архітектури. Це найбільший у світі критий льодовий майданчик. Його площа 3000 квадратних метрів. У день це звичайна ковзанка, а вночі тут влаштовують танці на льоду. Покататися на ковзанах у Гран-Пале можна буде до середини січня. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Мені бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.